Доброго ранку, діти! Діти! Давайте з вами привітаємось, як ми вітаємось. Приготувалися? Давайте подивимось, як ми вітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку, друзям усім! Вліво-вправо повернусь, всім навколо посміхнусь. Молодці, діти! Діти, подивіться, хто до нас прийшов? Хто це, діти? Так, Незнайка. А давайте подивимося, що він нам приніс. Що це, діти? Так, мішечок. А давайте подивимося, що там в мішечку. Різні картинки. Це не прості картинки. Ці картинки з загадками. Давайте їх відгадаємо. Подивимось і відгадаємо. Слухайте уважно. Плига-плига цілий день, через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Вірно, м'ячик. Давайте послухаємо наступну загадку. Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, дітей збирає. Хто це, діти? Вірно, барабан. Наступна загадка. Гуде, а не літак, крутиться, а не колесо. Що це, діти? Вірно, дзига. Хто цю іграшку не знає? Мабуть, кращої немає. В неї все як у людини. Ручки, ніжки, голова, два великих синіх ока. Вона ще й пісеньку співа. А? Що це за іграшка, діти? Вірно, лялька. Звір улюблений, весь з плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Що це за іграшка, діти? Вірно, ведмедик. Молодці, діти! Ось ви і відгадали загадку. А давайте подивимося, що ще нам приніс Незнайка. Давайте подивимося, що це, діти? Так, корзина. А там іграшки. Давайте подивимося, які іграшки. Красиві, яскраві, різнокольорові. Так? Давайте подивимось, що це за іграшки в корзині. Давайте подивимось і пригадаємо, що це за іграшка. Так, м'ячик. А це що за іграшка? Дзига. А це що за іграшка? Так, барабан. Як звуть цю іграшку? Так, лялька, Катруся, так? А це що за іграшки? Так, кубики. А це що за іграшка? Вірно, піраміда. А цю іграшку ви, напевно, знаєте, так? Це машина. А давайте пригадаємо, як одним словом можна сказати. Так, іграшки. Молодці, діти. Давайте наші іграшки поставимо на полицю. Ось ми поставили на полицю наші іграшки. А тепер давайте подивимось на картинку, так? Діти. А де беруться іграшки? Ви знаєте? Так, їх купляють в магазині. В магазині купляють батьки, так? А що ще? Де беруться іграшки? Так,
Ці іграшки виготовляють на фабриці, дарують батьки та друзі. Ось відкуди беруться іграшки. Діти, а давайте подивимось, які бувають іграшки. Іграшки бувають пластмасові, іграшки бувають залізні, іграшки бувають дерев'яні, а ще іграшки бувають народні. Давайте подивимося, які народні бувають іграшки. Ось вони. А скажіть, будь ласка, діти, чи знаєте ви, якими іграшками гралися ваші прадідусі і прабабусі? Ні? Не знаєте? А ось я вам розповім. Колись дуже-дуже давно, коли ще не було фабрики, де виготовляли діткам іграшки, їх робили самі. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Давайте подивимося, які іграшки. Іграшки були зроблені з тканини, з ниток, з природного матеріалу, з глини, з соломи та дерев'яні. Діти, а давайте подивимось на картинку, що там намальовано. Так, м'ячик. А м'ячик якого кольору? Так, червоного кольору. А якої форми? Так, круглої форми. Давайте подивимося, що вміє робити м'ячик. Так, що вміє робити? Стрибати, так? Давайте повторюйте. Стрибати. Що ще вміє м'ячик? Котитися. Молодці діти. А що ще вміє м'ячик? Підстрибувати. Так? Молодці діти. Давайте подивимося на наступну картинку. Що там намальовано? Так, м'ячики. Діти, знайдіть такий самий м'ячик, як у рамці. Давайте подивимося уважно на картинку і знайдемо м'ячик такий самий. Знайшли? Давайте перевіримо. Ось він. Молодці, діти. Давайте подивимось на наступну картинку. Діти, подивіться, як багато іграшок, так? Давайте подивимося на полиці. У нас тут 3 полиці. На першій полиці, на другій і на третій стоять іграшки. Іграшки хочуть з вами погратися. Давайте пограємося. Вони будуть ховатися, а ви будете відгадувати, хто заховався. Давайте подивимося на першу полицю. Так, давайте запам'ятаємо наші іграшки на першій полиці. А тепер давайте закриємо оченята. Закрили, а іграшки будуть ховатися. Так, а тепер відкривайте і дивіться, якої іграшки не стало. Відгадали? Так, вірно, ведмедика. А тепер давайте ще раз закройте оченята. Закрили? А іграшки будуть ховатися. Так, а тепер давайте дивимось, якої іграшки не стало. Відгадали? Так, машини. А тепер давайте подивимося на третю полицю. На третій полиці давайте запам'ятаємо іграшки. А тепер давайте закриємо оченята. Закрили? Так, іграшка заховалася, а тепер давайте відкриємо оченята, якої іграшки не стало. Молодці, діти, ляльки не стало. Ось ми з вами погралися, молодці діти.
Пригадали, які бувають іграшки, так? Пограли з іграшками. А тепер я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення, малята!